переговори з Росією зараз – програшний варіант для України. Про це в інтерв'ю українському радіо розповів український президент. Якщо наша держава йтиме на перемови у війні, то повинна мати сильну дипломатичну позицію і не бути наодинці з РФ, сказав Зеленський. Які можуть бути перемовини просто з вбивцею? Якщо ми говоримо просто з Путіним, просто з вбивцею, і ми в тих умовах, яких ми зараз, не посилені деякими елементами важливими, то це, ну, я вважаю, що це на вході програшний статус цих перемовин для України. Це не про справедливе закінчення війни точно, і не про справедливий мир для України і всього світу. Тому, безумовно, в слабкій ситуації нема що там робити на цих перемовинах. Світ реагує недостатньо рішуче, точніше, що не заважає Путіну залучати у війну проти України не лише Іран, а й Північну Корею. Для нашої держави вкрай важливо, якою буде позиція США, нашого стратегічного партнера і потенційного посередника на можливих переговорах. Щодо російсько-української війни, у телефонній розмові з Зеленським новообраний лідер США Дональд Трамп заявляв, що на боці України і цінує нашу територіальну цілісність. Президент України сподівається, що нова адміністрація і далі підтримуватиме нашу державу. Без ефективного озброєння від партнерів важко стабілізувати ситуацію на фронті. А на іноземну зброю Україні часто доводилось чекати більше за заявлені терміни. Крім цього, ми не отримали й половини зброї, яка була офіційно виділена Сполученими Штатами, заявив президент. Росія вдається просуватися на низці напрямків завдяки істотній перевазі у живій силі та техніці. Українським бійцям на передовій потрібна ротація. А є повільне, але тим не менш пресінг і просування русських. Так, по різних причинах. По різних причинах. Наповнення наших бригад людьми підготовленими, навченими, наповнення і укомплектація бригад зброєю. Всі ці процеси були достатньо повільні. Не можна наповнювати просто людьми бригаду, якщо бригади чекає на ту чи іншу зброю. Ми чекали постачання деякої зброї 12 місяців. 12 місяців з моменту узгодженого в Конгресі тощо. Тобто на фронті, на сході стоять бригади, про яких ви кажете, про тих хлопців, які довго воюють, дуже сильні бригади. Вам потрібна ротація цих бригад, вам потрібно їх відвести, щоб вони відпочили, щоб вони були відпустки тощо. На їх місці повинні приходити інші бригади. Уявіть собі, що інші бригади стоять неукомплектовані. Просто кинути їх як м'ясо, як русські, ніхто не хоче. Тому вони стоять. Хлопці втомлюються, хлопці відходять. Зеленський прогнозує, що після укомплектування резервних бригад завершиться просування росіян на сході. Втім, кількісно військових у ЗСУ бракує. Після ухвалення закону про мобілізацію Україна мобілізувала недостатньо людей. Кількість призваних до українського війська президент не назвав, але зазначив, що деякі норми мобілізаційного закону можуть змінити. Якщо якісь норми, ті чи інші норми законодавства будь-якого, вони, ну, знаєте як, не підтримані суспільством, тут передусім представниками нашого війська, то що тут деякі речі треба трішечки коригувати. Якщо я вам скажу відверто, скільки мобілізували після цього закону, чи я знаю, так, чи достатньо? Ні. Чому? Ну, тому що люди все ж таки найголовніше люди, і тому дуже хочеться, щоб з такими кроками робили все з розумом. А тому, якщо не вистачає, то точно ні в які півмільйона, тощо ніхто не мобілізував. Україна має зробити усе, щоб війна завершилась дипломатичним шляхом уже наступного 2025 року, заявив президент. Але Путіна ще треба примусити до справедливого миру, бо зупиняти свій терор війна ж ніяк не планує. Росія продовжуватиме комбіновані атаки по енергетиці і для цього накопичує ракети. Наша держава готується до цих ударів, але блекаути у майбутньому можливі. Україна ж нарощує власні потужності, розробила 4
4 типи ракет, триває їхнє випробування. Щоб у майбутньому завдавати ворогу потужних ударів, на прикладі ефективної роботи українських морських дронів, якими ЗСУ понищили Чорноморський флот РФ. Лідія Середюк, 5 канал. Понад 80 ворожих безпілотників атакувало Україну цієї ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, росіяни запускали дрони з російських Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська. По Харківщині окупанти вдарили керованою ракетою. Наші оборонці неба знищили понад півсотні залізних птахів ворога. Ще 30 зникли з радарів під впливом систем РЕБ. Протиповітряна оборона працювала в 11 областях країни. Пошкоджені балкони та потрощені вікна в одній із багатоповерхівок. Російські дрони атакували столицю. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, уламки одного із безпілотників впали в Оболонському районі. Повітряна тривога у Києві тривала близько 3 годин. Наші оборонці неба знешкодили з десяток ворожих дронів. 3 людини загинули та ще одна поранена. Росіяни за добу обстріляли Донеччину понад 20 разів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Під вогнем опинилися Покровський, Бахмутський та Краматорський райони. Загалом пошкоджені понад 30 помешкань, адмінбудівлі, лінії електропередач, крамниці та заклад харчування. Жертви серед цивільних є у Курахову, Слов'янську та Часовоярській громаді. Знищили російський триколор поблизу кордону на Чернігівщині. Диверсія окупантів укотре зазнала поразки. Точним ударом дрона українські прикордонники знищили російське ганчір'я, яке ворожа ДРГ почепила на зруйнованому мосту через річку Судость. За даними українських розвідників, диверсанти втекли з цього району ще до роботи наших військових. Присяга на вірність Росії та військова муштра – такі методи виховання Кремлем українських школярів на тимчасово окупованих територіях. Як уже третій рік Росія намагається мілітаризовувати українських дітей у загарбаних містах і селах. Дивіться у матеріалі Каріни Шевченко. Під звуки гімну «Країни-вбивці» з триколором та в однострої 200 дітей у Маріуполі склали присягу на вірність Росії. Серед них є українські діти. Всі вони – учні так званого філіалу Нахімовського училища, центральний офіс якого у Санкт-Петербурзі. Філію у Маріуполі росіяни відкрили після окупації міста. Діти віком 11-12 років, ну і 15-16, тобто фактично це середня школа, і намагаються зараз зробити ще й старшу школу. Щодо дітей, 200 дітей, на щастя, це не все, не всі маріупольські діти. До 50 дітей – це діти з території Російської Федерації, з найближчих регіонів – це Ростовська область, когось там з Курська, з Белгороду привезли. Змушують складати присягу і школярів на окупованій Луганщині. Їх посвячують у так звані кадети у Первомайській гімназії, повідомив Центр національного спротиву. Перед цим школярам місяць викладали військову справу. Тут фіксується системна тенденція щодо створення різних навчальних курсів і відкриття навчальних закладів, які спрямовані на так зване патріотичне виховання молоді. Патріотичне виховання в розумінні Російської Федерації. Що це означає? Про те, що наші дітей намагаються вже системно працювати самого малку. Окупаційна влада показово мілітаризує українських дітей. Під виглядом так званого патріотичного виховання їх залучають до військових програм, пропагандистських заходів, де навчають військової справи та вливають у вуха ідеологію Кремля. Майже в усіх окупованих містах відкривають військові навчальні заклади. До прикладу, у Старобільську, який від 2022 року загарбаний Росією, відкрили козачий кадетський корпус. Нині там навчаються близько сотні дітей до 12 років. Окупанти ж планують збільшити кількість та загнати туди аж 500 школярів. Можливо, не лише питання майбутнього військового залучення цих дітей, а те, що з самого малку дітей пропагандистського та ідеологічно прокачують. Тобто їх на сьогоднішній день налаштовують на те, що саме це російська земля, Росія тут давно, і Росія має бути. Тобто повністю спрямований на дітей, не на якість освіти, чи там на доступ до нормальної освіти, що зрозуміло, а виключно на ідеологічне завантаження, на ідеологічні зміни і погляди для того, щоб ці діти вже виросли поглядами російського міра і налаштовані проти України. Російську пропаганду у дитячі вуха вливають ще з початку класів. Модель навчання базується на радянській методиці.
році. Спочатку школярів посвячують в Орлята Сентябрята, потім у піонери, а старшокласники стають трудівниками. Всі діти покриті в тому чи іншому вигляді якимись оцими псевдогромадськими організаціями. Про що йдеться мова? Юна армія. А потім в них є молода гвардія, потім є в них комсомол, є движення перших, є команда Путіна. Всі діти охоплені, по суті, отакими рухами. Всі рухи абсолютно ідеологічні, всі рухи абсолютно мілітаризовані. Уже цього навчального року в школах на окупованих територіях навчають основ безпеки та захисту так званої вітчизни. Над цим предметом працювало саме Міністерство вбивства Росії. Дітей вчать, як застосовувати безпілотники на полі бою та основ військової стратегії. Пів дня вони вчаться, півдня відведено для оцих всяких позакласних заходів. Це і зустріч з військовими постійно, з російськими. Це і організація листування, коли вони малюють, пишуть листи на фронт з подяками російської армії. Це і прийняття всіляких присяг, зокрема російському прапору. Мета Кремля – зростити слухняних солдатів, які у майбутньому служитимуть божевільним ідеям диктатора. Про черговий випадок мілітаризації українських дітей окупантами днями повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Цього разу росіяни відправили підлітків з тимчасово окупованих територій Запорізької області на військово-патріотичний збір, що на території РФ. Росія популяризує мілітаризацію як воєнно-прикладні види спорту та шлях до здорового і безпечного способу життя. Вона перетворює українських дітей на об'єкти пропаганди. Проведення таких вишколів порушує право дітей на мирне дитинство та готує їх до участі у війні проти України. Крім того, Римський статут Міжнародного кримінального суду визначає дії щодо вербування і використання дітей у міжнародному збройному конфлікті воєнним злочином. Омбудсмен наголосив, що такі дії Кремля порушують Женевські конвенції та закликав міжнародну спільноту посилити тиск на дії Росії. Каріна Шевченко, 5 канал.